Динамо Київ ганебно вилетіло з Єврокубків. Костюк заявив про те, що Динамо просто не пощастило. Клуб УПЛ продає гравця збірної України в серію А. Суркіс шокував Україну після матчу Карабах-Динамо Київ. Шановні глядачі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Динамо Київ знову зганьбило Україну в Єврокубках та вилетіло усіх турнірів ще до раунду плей-офф. І це у сторіччя великого колись клубу. Динамо приїхало в Карабах з перевагою в один м'яч після першої зустрічі, але вже на початку першого тайму матчу в Азербайджані втратило свою перевагу та пропустило гол на 13-й хвилині. Легіонери Карабаху майстерно катали динамівських мільйонерів, піжонів, зятьків, племінників та інших випадкових людей у складі київського клубу. За перший тайм Динамо майже не було помітно, а от по перерві кияни нарешті прокинулися і почали створювати моменти. Втім, погана реалізація і піжонство таких футболістів, як Брашко і Пономаренко, підвела Динамо. У підсумку українець Кащук, який виявився не потрібен Шахтарю, покарав Динамо другим м'ячем та вибив киян з Ліги конференцій. Динамо не спромоглося навіть на фінальний штурм, лише удари після кутових. Ганебний виліт від ганебної команди. Динамо вперше за 21 рік не зіграє в плей-офф будь-якого Єврокубку. Востаннє Динамо вилітало раніше, ще у 2005 році, від швейцарського Туну у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. З тих пір кияни тільки деградували ще більше. Таким чином, Україну в Європі представить лише одна команда цієї осені – це буде Шахтар Донецьк. Гірники зіграють у груповому раунді Ліги чемпіонів. На підопічних Арди Турана чекають 8 матчів, а суперників вони отримують за підсумками жеребкування, яке відбудеться 27 серпня. Ще 3 українські команди – Динамо Київ, Полісся Житомир та ЛНЗ Черкаси – не зуміли подолати кваліфікацію. Це найгірший показник України за останні 20 років. Кожного сезону ми мінімум мали 2 команди в групах, або ж навіть 3 чи 4 у золоті часи українського футболу. Зараз же ми опустилися на таке дно, вибратися з якого буде дуже важко. Дякуємо нашим футбольним можновладцям, які перетворили український футбол схожим на умовний футбол Ліхтенштейну чи Андорри. Хоча вже й останні нещодавно обігрували нашу команду. Але, як то кажуть, вершина Єврокубків ще впереді. Ось як прокоментував поразку Динамо тренер команди Ігор Костюк. Цитуємо спеціаліста. «Ви бачили, у другому таймі ми перехопили ініціативу, почали грати вище. Я вважаю, що створили 300% моменти, у яких потрібно було забивати. Але гра не пробачає втрачених можливостей. Там, де ми не забили, на жаль, пропустили. Загалом у другому таймі ми контролювали гру, добре переходили з оборони в атаку, відбирали м'яч, швидко виходили вперед, створювали моменти. Але, на жаль, сьогодні нам не вистачило ані везіння, ані майстерності, щоб забити ці м'ячі. Ви бачили, які моменти ми мали», – сказав Костюк. А от півзахисник «Динамо Київ» Володимир Брашко завірив фанатів киян, що в наступному році «Динамо» буде грати в Єврокубках краще. Ось що заявив про вершину Єврокубків 20-мільйонний Брашко. «На жаль, цей єврокубковий сезон для нас завершено. Дуже складна гра, ми не допускали багато помилок, але пропускали м'ячі з напівмоментів, особливо в першому таймі. Хочу перепросити у вболівальників, немає жодних виправдань. Якби забив м'яч, то все склалося б інакше. Потрібно проаналізувати те, що сталося, а також зосередитися на чемпіонаті, адже в неділю гра проти Колоса. А вже ж прикро, але треба вдосконалюватися як мені особисто, так і команді загалом. Сподіваюся, наступного року буде краще», – сказав Брашко. Екс-гравець «Динамо Київ» став на захист Суркіса. Колишній захисник «Динамо» Тарас Михалик вважає, що голкіпер киян В'ячеслав Суркіс знаходиться під зайвим тиском. Цитуємо Михалика. «На цього бідного хлопчину лягає подвійна відповідальність через його прізвище. Всі фани дивляться на нього і кажуть: «А, ну це ж Суркіс». На нього подвійне навантаження йде, скажімо так, то йому тяжко. Взагалі, нехай хлопчина росте і прогресує.
В'ячеславу потрібно закрити очі на все це. Годі вже хейтити пацана, заявив Михалик. Друзі, а як вам гра родичів Суркіса в «Динамо»? Чи заслуговують Суркіс, молодший та Біловар на весь той хейт, який лунає в їх адресу? Чи, можливо, вам їх шкода? Пишіть в коментарях нижче. Клуб УПЛ продає гравця збірної України у серію А. Італійський Сасуоло серйозно цікавиться українським центральним захисником Житомирського Полісся Едуардом Сарапієм, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, клуб серії А вже зробив житомирянам пропозицію щодо платної оренди з обов'язковою опцією викупу 27-річного футболіста. Сума угоди оцінюється в понад 7 мільйонів євро. Переговори перебувають на заключній стадії. Якщо трансфер відбудеться, то стане рекордним в історії Полісся. Наразі лідерство в рейтингу утримує продаж Артема Смолякова в Лос-Анджелес за 2 мільйони євро. І насправді для гравця перехід в Італію – це тільки плюс для розвитку кар'єри, адже прогресувати в нашому болоті просто нереально. Яскравий приклад багато гравців «Динамо», таких як Шапаренко, Брашко та інші, той самий Гуцуляк з Полісся чи Судаков з Шахтаря, які деградували. А тому Едуарду варто тікати в Європу якомога скоріше, щоб залишатися на пристойному рівні. Мудрик відмовився їхати до Італії. Вінгер Челсі. Михайло Мудрик може змінити клуб уже цього літа. Челсі розглядає варіант з орендою українського вінгера через високу конкуренцію в атаці. За інформацією джерела Calcio News 24, найближчими тижнями лондонці можуть отримати пропозиції щодо тимчасового переходу 25-річного футболіста. Мудриком уже цікавляться представники клубів з різних країн. Зокрема, кандидатуру українця пропонували командам італійської серії А, в першу чергу Наполі. Водночас потенційний трансфер залежатиме не лише від умов оренди, а й від того, хто оплачуватиме значну частину зарплати гравця. Сам Мудрик, за даними джерела, не хоче змінювати країну і хотів би залишитися в Прем'єр-лізі. Сікан допоміг Андерлехту вийти в плей-офф Ліги Європи. Бельгійський Андерлехт вдруге виграв матч у ПАОКа в третьому раунді плей-офф Ліги Європи з рахунком 3-2 та вийшов далі. Третій м'яч для Андерлехта у цьому поєдинку забив український форвард Данило Сікан на 55-й хвилині. Таким чином, в українця вже 3 м'ячі у кваліфікації Ліги Європи цього сезону. Суркіс шокував Україну після поразки «Динамо Київ» у матчі проти Карабаху. Київське «Динамо» продовжить підготовку до матчу третього туру УПЛ із «Колосом» під керівництвом Ігоря Костюка. За інформацією «Тато таке», саме Костюк та його тренерський штаб виведуть команду на поле в неділю 16 серпня. Водночас це ще не означає остаточного рішення щодо майбутнього фахівця на посаді головного тренера киян. Як зазначає джерело, подальша доля Костюка має визначитися вже наступного тижня. Очікується, що керівництво «Динамо» проведе консультації як із самим наставником, так і, ймовірно, з потенційними кандидатами на тренерське крісло. У випадку вдалого результату матчу проти «Колоса» цілком ймовірно, що Костюк залишиться в «Динамо» і далі, і перед ним буде поставлено завдання виграти УПЛ та Кубок України в цьому сезоні. Як ми бачимо, у світі не змінюються тільки 3 речі – тече вода, горить вогонь, і Суркіс в черговий раз не знає, що робити з тренерами «Динамо Київ». Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.